Дуб червоний, або ще його називають червонолистий. Саджали разом суспільними зусиллями у рамках акції озеленення планети в Черкаській області. Такі маленькі саджанці ще без листя, але вже прижилися на галявині у парку Перемоги, розповідає еколог комунального підприємства дирекція парків Альона Голуб'єва. Чим менший саджанець, тим краще він буде пристосований до навколишнього середовища. Ця місцина для озеленення підходила найкраще, каже фахівчиня. В цій місцевості є багато дерев, які, зокрема, вже різних порід, і тому саме даного виду найкраще пристосується серед даної місцевості. Висадити червоний дуб вирішили, бо він стійкий до морозів та опадів, говорить екологиня. Для парків та скверів такий вид підходить, додає завідувач кафедри біології Черкаського національного університету Олександр Спрягайло. Посаджені у місті, десь в озеленені, це абсолютно не проблема. Просто він собі насіявся у великій кількості. Ну, але кудись перестрибнути там бульвар Шевченка, наприклад, і піти десь в природу, йому доволі важко. А от у лісі садити його не варто. У лісових насадженнях це вже велика проблема, тому що це лік іде на сотні тисячі гектарів, і звичайно, що контролювати їх просто неможливо. Говорить, червоний дуб шкодить іншим видам рослин. Дуб червоний виділяє у ґрунт активні сполуки, але алелопатично активні, так звані вони називаються. Тобто ці речовини шкодять іншим видам. Ну, такий спосіб нього захисту своєї території. Від звичайного дуба червоний відрізняється формою листків. Бачите, в дуба червоного самі лопаті листкової пластинки дуже загострені. Ось, їх добре видно. Тоді як у дуба звичайного, нашого місцевого, вони скруглені. Саме це опале листя довго перегниває, створює щільний покрив та міняє хімічний склад ґрунту. І під ним ані квіти, ані трава рости не будуть. Рослинам важко пробиватися знизу, ось можна і тут подивитися, як вони повитягувалися, бачите? Тому, каже Олександр Спрягайло, його варто поширювати у природі, але з обережністю, аби таке озеленення не нашкодило. Тетяна Рева, Олег Кураш, новини на Суспільному, Черкаси.